Вітаю на каналі «Наша дача». Зараз розповім, що ми робимо з сідератами, які вирощуємо в нашій теплиці навесні до висаджування розсади основних культур. У переважної більшості городників теплиці на одному тому самому місці стоять протягом багатьох років. І рослини, які в них вирощуються, також одні ті самі. Ми не виключення. Ця теплиця у нас вже рік простояла на цьому місці і буде стояти ще, я розраховую, дуже довго. І рослини, які ми вирощуємо, одні ті самі. Тут ми вирощували томати, тут вирощували огірки. Для того, щоб і в цьому році огірки та томати добре росли на цих місцях, треба проводити сівозміни. Але немає такої можливості, тому що теплиця не поміняла свого місця розташування. Щоб хоча б трішки покращити ґрунт, ми проводимо посів сідератів між сезонами вирощування томатів та огірків. Ось цю гірчицю ми посіяли наприкінці лютого. Ось посилання, друзі, подивіться. Там я розповідав, коли це висівали, як висівали, в яких нормах, і що розповідав за це. Ось провели посів, і станом на 10 квітня наша гірчиця виглядає ось так. Сантиметрів 30 вона заввишки, щільним таким килимом. Поливали, до речі, фітоспорином ґрунт при проведенні посіву. Ось так воно виглядає. Це велика справа, це зелена маса, яка допоможе нам у вирощуванні наших томатів, наших огірків. Що робити далі, коли сідерати виросли? Взагалі сідерати вирощуються до моменту, поки вони не зацвітуть. Не треба давати їм цвісти на цьому місці, але і в нашому ось випадку, у нас окремий випадок, ми не можемо їх тримати далі, тому що через приблизно 20 днів будемо висаджувати сюди розсаду томатів, а сюди посіяли вже на розсаду огірки. Через 25-30 днів розсада огірків також буде готова і треба її буде висаджувати. Тому, якщо ростуть сідерати на місці майбутньої висадки розсади основних культур, треба вже за 20-30 днів починати з сідератами працювати. Ми зараз закосимо ці рослинки. Будемо косити звичайним електротримером, яким ми косимо газон. Ось такий невеличкий у нас є тример. Зараз давайте разом з вами швиденько це все покосимо. Але з цією косаркою треба бути дуже обережним, тому що можемо забруднити полікарбонат. І тоді доведеться його відмивати. Ну, зараз спробуємо. Я так ще тут не косив. Давайте пробуємо. Спочатку намагався обережно косити, щоб не забруднити полікарбонат. Але потім подумав, що краще ми помиємо все водичкою. Пішли помиємо разом з вами полікарбонат, поки цей. Воно чудово відмивається все. Поки він не застив. І вся проблема. Взагалі полікарбонат треба підтримувати в чистому вигляді, щоб він не затримував сонячні промені при вирощуванні рослин, щоб був чистенький. Є кілька шляхів роботи з сідератами після їхнього вирощування. Хтось залишає сідерати ось так на поверхні, розкладає їх більш рівномірно по поверхні і залишає таким чином, прикриваючи ґрунт ось таким шаром. Але гірчиця
По-перше, у нас вона молода. По-друге, вона майже вся зараз складається з води. І якщо її залишити на поверхні, вона висохне в попіл. І ніякої користі від неї, від того, що ми вкриємо таким не товстим шаром ґрунт, від неї користі від цього не буде. Не прикриє вона ґрунт надовго і надійно. То в якості якогось укриття, в якості мульчі, краще все ж таки використовувати щось інше. Наприклад, коли висадимо рослини, можна буде соломою примульчувати або підсохшою травою після покосу газону. Ось це треба буде ще поприбирати. Ось. Так що ми не залишаємо рослинні рештки. Я вважаю це недоцільним. Що ми робимо? Ми закопуємо їх в ґрунт. І ось ця органічна складова, саме рослинні рештки, вони протягом тривалого часу, ось теплого періоду, вони будуть перегнівати в ґрунті. Коли ми їх закопаємо, вони почнуть розкладатися там. І починаємо перекопувати. І поки я копаю, я розповім, що ми досягаємо таким чином, перекопуючи рештки гірчиці і закладаючи їх вниз. По-перше, ми не глибоко перекопуємо, сантиметрів 20 максимально. Це не буде порушенням родючого шару ґрунту і таке інше. Яка легка земля, як легко ось лопата сама заходить. Бачите, я взагалі не натискаю, тому що коренева система гірчиці пройшла всередину туди, мільйон корінців, мільйон. А ми закопуємо ось саме рослинні залишки. Це органіка. І ось ці речовини органічні, вони будуть розкладатися в землі. І розкладаючись, будь-яка органіка виділяє вуглекислий газ. А потім цей вуглекислий газ буде випаровуватися з землі по мірі розкладання, гніїння рослинних рештків, буде виділятися вуглекислий газ, підніматися, а рослина, яку ми тут посадимо, вона буде цей вуглекислий газ засвоювати. Друзі, коротенько скажу, навіщо рослині вуглекислий газ? При нестачі вуглекислого газу в рослині погано проходить процес фотосинтезу. Тому що процес фотосинтезу – це є, коли в рослинці зустрічається вуглекислий газ і плюс вода. Вони під впливом сонячного світла переробляються, і в рослині накопичуються таким чином продукти асиміляції. І ось за рахунок цих продуктів асиміляції рослина нарощується, нарощує зелену масу, нарощує плоди, нарощує кореневу систему і все інше, саме завдяки ось цим процесом фотосинтезу. Те, що ми з вами підживлюємо деякі моменти азотом, фосфором, калієм, то, звісно, то дуже важливо. Але без вуглекислого газу чи при його нестачі рослина не буде ніколи гарно розвиватися. Зазвичай в піщаних, супіщаних ґрунтах вуглекислого газу дуже-дуже мало. Його не вистачає для нормального розвитку рослини. Ось так і працюємо. Це суттєво впливає на покращення. І давайте не забувати, що газ пішов, вуглекислий, з ґрунту, а сама органіка, вона ж то залишилась, вона нікуди не вийшла. По кількості чи по кошторису на насіння, буквально там, ну, кілограм ось гірчиці, я купляв у Тетяни Вікторівни, 120 гривень. Кілограм. Ми використали на цю теплицю
менше половини кілограма. Там того кілограма нам вистачило ще на посів гірчицею наших грядок у відкритому ґрунті. Тут ще не скоро будемо висаджувати, тому що томати для відкритого ґрунту ще не сіяли на розсаду. Воно росте, воно робить свою справу, і так само воно тут робить ґрунт пухким. Рослинки потім будуть нам казати дякую, дякую, дякую. На цьому відео завершую. Дякую всім за увагу. Бажаю всім гарних рослин, міцного здоров'я та мирного неба над головою. До побачення.